Ну що ж, знову вам кажемо доброго ранку. Ми повернулися і вже не самі. Сьогодні говоримо про дитячу стоматологію. Чому варто водити дітей на огляд до лікаря-стоматолога? І в гостях у нас Ірина Реляк, керівник стоматологічної поліклініки, а також Сабіна Коваль, дитячий лікар-стоматолог. Доброго ранку. Будемо сьогодні говорити про дитячу стоматологію. Чому батькам важливо своїх дітей спонукати до догляду за зубами? Також наскільки часто потрібно відвідувати дитячого стоматолога? І взагалі, чому це потрібно? Так, ну і розпочнемо про те, з того, який має бути перший візит до стоматолога в дитини, коли він має бути? Ну, перший візит до стоматолога має мати ознайомлювальний характер в ідеалі. Тобто мама або тато приводить дитину в клініку, ми її знайомимо з клінікою, з кабінетом, самі знайомимося, показуємо нашу установку, крісло, катаємо її вверх-вниз, показуємо, яке над установкою є світло, можемо разом з нею оглянути в дзеркало зубки, тобто пояснюємо їй все, що буде відбуватися в клініці, показуємо інструменти, щоб вона відчувала себе максимально комфортно. Можемо також зробити чистку мінімальну щіточками-пастами, тобто щоб вона адаптувалася, тому що саме проведення психоемоційної адаптації дитини до прийому – це запорука успіху в нас, дитячих стоматологів, з дітками. А як батькам підготувати своїх діток? Ну, це така клопітка робота вдома. Батьки мають пояснити діткам, хто такий стоматолог і що з ними, власне, будуть робити в клініці. Важливо дуже не використовувати ніяких стоматологічних термінів, тобто укол, вирвати або щось таке, тому що це зразу лякає дитину. Ми в кабінеті використовуємо інші слова, тобто такі, що більш спокійна дитина сприймає. Тобто укол ми можемо називати по-різному. Там заморожуюча водичка, аплікаційну анестезію вареннячко, малинка, полуничка, наконечники душик, який виганяє хробачка з зубчика. Шо, тобто по-різному, так. Да. Мені здається, що такий підхід важливий для дорослих. Так було б добре, якби говорили. Так, важливо дуже не казати діткам «не бійся», «не буде страшно», «не переживай». Тому що маленькі дітки, які ще не були ніколи в стоматолога, вони сприймають все без частки «не». Тобто це словосполучення вони сприймають як «бійся», «страшно», тому вже морально вони будуть налаштовані на страх, на біль. Тому спокійно, можна вдома з ними пограти в гру, тобто в стоматолога, де мама або тато буде в ролі пацієнта. Тобто береться маленьке дзеркальце, можна використовувати замість інструментів ватні палички, чайну ложечку. Тобто дитинка буде в такій грі налаштовуватися на безпечний прийом. Зрозуміло. Дуже так цікаво і навпаки хочеться ходити до стоматолога, так, а не боятися його. Ну і власне, коли саме потрібно дитину привести до стоматолога вперше? В ідеалі, коли прорізується перший зубчик у дитини. Це не означає, що там вже є якась проблема, тобто з цим зубчиком, але мама приводить дитину на прийом, ми оглядаємо ясна, щічки, той зубчик. І важливо, що ми пояснюємо мамі, як доглядати потім в подальшому за зубчиками, які проріжуться. Можемо порадити там щітку, пасту, тобто ось такі мінімальні якісь рекомендації надати, щоб в подальшому все було добре, ніяких проблем дитини не було з зубчиками. В мене, пані Ірина, питання до вас. От наскільки часто батьки все ж таки дотримуються цієї тактики, правильно, що заспокоюють дітей, що правильно до них підходять, не лякають, що найголовніше. Тому що часто знаємо, що дітей залякують лікарями, і в них десь на підсвідомому рівні формується все ж таки страх. От наскільки часто там доводиться дітей тримати по декілька людей і так далі, або все ж таки все спокійно в більшості випадків проходить? Да, у нас спочатку були случаи, коли мами сиділи вместе з дітьми в креслах, діти не давали. Тому ми у себе в клініці використовуємо всі сучасні методи адаптації. Дітські врачи показують мультики. Ми навіть обустроили спеціальну дитячу кімнату, що дитина перед прийомом, він не боїться, він може просто розслаблено поіграти, порисувати, сложити пазли. Тобто, як раніше було це очікування,
ожидание, вот что сейчас зайдем в кабинет, вот этот страх, мы всячески, всякими психологическими инструментами стараемся нейтрализовать. То есть ребенок поигрался, он уже, знаете, дети быстро переключаются, они уже забыли, куда они пришли потом в игровой форме, заводят наши ассистенты и вот, то есть показывают мультики, вот как Сабина рассказала, то есть идет такая игровая форма разговора, и дети готовы, и в принципе у нас уже даже как раньше у нас были там крики, плачи, да, то есть у нас можем похвастаться, что уже практически этого нету, тобто, правда? Тобто дійсно це працює? Да. Ну, підхід особливий, бо особисто я пам'ятаю, коли нас водили до лікарів, і справді був такий жорсткий контроль, і ти просто боялася увійти в ті двері. Наскільки давно почали отакий підхід застосовувати до дітей? Яка це нова практика? Чи, можливо, вже раніше таке було? Ну, я думаю, что это давно практика. Вот стоматология, в отличие от другой медицины, уже развивается, наверное, лет 25. К сожалению, у нас в регионе такой практики не было. Мы многие вот такие практики ездили по обмену опытом в Киев, во Львов. И вот такие всякие кейсы, штучки привозили оттуда. Смотрели, как работают наши коллеги в других городах. И это все внедряли у себя. Ну, якщо говорити вже про зубки, про дітей, ви до нас прийшли не з пустими руками, принесли такі макетки. Розкажіть, як правильно підібрати пасту для того, щоб чистили дітки зубки, і щітку? Ну, насправді це дуже легко на сьогоднішній час, тому що вже розробники вже дослідили, в який вік, як правильно треба, які інгредієнти. Тому на кожних пастах є маркування, тобто від 0 до 3 років, з 3 до 6, з 6 там, до 7, більше. І з пастами так само, тому мама може просто прийти на прийом, ми порекомендуємо яку саме фірму, і вона вже підбере під дитинку, під свій вік, може там братику, сестричці, щітку і пасту. Головне, щоб вона була м'яка, не травмувала ясна, щоб була саме робоча частина маленька, і щоб в ручці було зручно тримати. Може бути обладнана різними там мультиплікаційними героями, на сьогоднішній час це дуже поширено, тому діткам цікаво. Це дуже важливо, цікаво чистити зубки, щоб кожен ранок, вечір вони це робили. Яка має бути то сама рух, яка мають бути правильні і тривалість чистки зубів у дітей, і ще обов'язково нагляд дорослих? В ідеалі 3 хвилини треба чистити ранком і вечором. Має бути нагляд дорослих. Взагалі кажу, що треба дочищати. Не саме чистити з дитиною, дитина почистить, а батьки вже допомагають дочищати. Тобто дивляться, де треба підправити, дочищають дитині зуби до того моменту, поки вона не навчиться правильно писати, тому що в цей саме момент вже розвинуті добре мануальні навики, і дитина може сама чистити зубки. Правильно вимітаючими рухами чистити зубки, тобто всі поверхні очищаємо, беремо щіточку зручно, в ручку, і вимітаючими рухами, ніби вимітаємо налід. Найбільше його накопичується не тут спереді, а саме в борозні між ясинкою та шийкою зуба. Тому вимітаючими рухами ми чистимо зубки. Спочатку передню поверхню, потім внутрішню, обов'язково всі 5 поверхонь мають бути вичищені. І міжзубні проміжки обов'язково флосом, тобто ниткою міжзубною, проходитися. Ну це вже якщо в ідеалі. І так само нижні зубки теж. Всі поверхні очищаємо і жувальну поверхню. Ну слухайте, нас взагалі не так вчили. Нам так чистили, ми це всі зуби зробили. Так... Ми тому і стараємося розвиватися і пояснювати діткам на кожному прийомі, як правильно чистити, тому що це важливо, бо вони не знають. Як правило, як чистити, ми пояснюємо, потім на другий прийом вже бачимо результат, що дійсно краще. Пані Ірино, можливо, ще кілька таких методів, як привчити дитину чистити зубки зранку і звечора? От ви говорили про якісь мультиплікаційні штучки на зубній щітці, можливо, ще якісь методи? Ну, я таких современных методов не знаю, я просто могу сказать, как мама. Это должны, как говорит Сабина, контролировать родители, и это партнерские отношения: стоматолог, ребенок, родитель. То есть 3 участника этого процесса должны быть ответственны за здоровье
зубов детей. То есть нельзя это перекладывать на стоматологов. То есть это должно, ребенок должен понимать тоже ответственность, он должен понимать, для чего это надо. Вот, стоматолог рассказывает, что у тебя хорошие зубки, ты молодец, а родители вот со своей стороны это контролируют. Ну вот как-то так. В мене до вас, пані Сабіна, питання. От тільки що ви розповідали про техніку, про важливість чищення правильного зубів. До чого може призвести ігнорування? З якими проблемами найпоширенішими зустрічаєтеся ви в своїй роботі саме стосовно дитячої стоматології? Ну, все починається з поганої гігієни, тому що якщо є наліт, є мікроби, які виділяють кислоти і цим самим провокують карієс. Тобто це карієс, далі може виникнути ускладнення карієсу, тобто запалення нерва зуба, тобто пульпіт. Чому кажуть, що не треба лікувати молочні зуби? Це є неправда, тому що вони болять так само, як і зуби в дорослих. Там є і корені, в яких є нерв або пульпа зуба, як правило. І вона, коли дістає запалення, зубчик болить, так само, як і у дорослих. Якщо це не пролікувати, тобто вже інфекція піде далі і може вийти на ясенці флюс, тобто різні складнення, які дуже лякають. Ну, але є така поширена думка про те, що лікувати молочні зуби не потрібно. Це неправильно. Це ні. Взагалі всі стоматологи кажуть, що профілактика краще, ніж будь-яке лікування, тому краще попереджати ці всі проблеми, приходити до стоматолога на огляди. Але якщо вже є якась проблема, ускладнення, тому треба її обов'язково лікувати, тому що я вже сказала, зуби болять, це перша причина. Друге, це естетика. Якщо дехто думає, що дитина, коли дивиться в зеркало, не бачить, що в неї чорні зубки, це неправда. Вона бачить, комплексує, соромиться перед однолітками, перед всіма, тому прикриває деколи ротик ручкою і так далі. Тому треба, тому що є це є естетика. Далі дуже важливо це те, що молочний зубчик тримає місце для постійного, який в подальшому проріжеться. Тому якщо є передчасна втрата молочного зуба, ми можемо втратити місце і будуть проблеми з прикусом в подальшому. Ну і інфекція постійна в ротику, це є небезпечно для розвитку інших потім патологій з горлом, з носом, проблемами шлунково-кишкового тракту і так далі. Тому важливо лікувати молочні зубки. На такій ноті ми і, власне, завершимо нашу розмову. Дякуємо вам дуже гарно, пані Ірино, пані Сабіно, за те, що ви так трошки нагадали батькам про те, що не треба забувати лікувати зуби дітей і водити їх на огляди до стоматолога. Дійсно, так і є. Погоджуюся з Олександром. Дякуємо ще раз за те, що завітали до нашої програми. Сподіваюся, була корисна наша розмова як батькам, так і діткам. Обов'язково стежте за гігієною, ротовою порожниною. Ми продовжуємо, прощаємося з нашими гостями, але не прощаємося з вами.